Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна і я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Юрій Лісничий, політичний експерт. Пане Юрію, доброго вечора. Добрий вечір. Власне, розпочати хочемо із такого. Генпрокурор Юрій Луценко засекретив рішення Краматорського суду про конфіскацію 1,5 мільярдів гривень, щоб не розкривати список підприємств, які фігурують у слідстві. Власне, про це сказав генпрокурор Юрій Луценко під час засідання Комітету з нацбезпеки і оборони. І наразі слідство ще триває. Також він зазначив, що повернути ці кошти не можна жодним чином, навіть якщо змінився їхній власник. На активи ОЗУ Януковича накладений в 2014 році. Зміна власників деяких офшорів, про які говорить Аль-Джазіра та інші засоби масової інформації, відбулася після цього. Вони вступили у власність офшорів, грошові та облігаційні активи яких уже були під арештом. Кожен громадянин, який хоч раз стикався з обтяженим майном, прекрасно розуміє, після обтяження зміна власника ні до чого не призводить. Пане Юрію, власне, хотілося б спершу, звичайно, розпочати із цієї теми і ваші почути коментарі з приводу того, про що говорив сьогодні генпрокурор. Я, на жаль, тільки постфактум знайомий з тим, про що йшлося на комітеті. Ну, що можна сказати? Звісно, що слідство мало право обмежити доступ до як матеріалів кримінальної справи, так отже і до, напевне, і до рішення суду, якщо там йшла мова про десятки підприємств, які фігурували в розслідуванні, як українських, так і іноземних, для того, щоб можна було спокійно працювати і проводити слідчі дії. Інша справа, що у суспільства інші питання. Питання стосовно того, що чи дійсно прокуратура мала намір розслідувати всю глибину цього злочину. Стосовно тих, хто, до речі, способи відмивання грошових коштів, вони фігурували до того в розслідуваннях і про вишки Бойка, і про схеми навколо постачання скрапленого газу, і про деякі інші, про Бізнесбанк, там схеми рефінансування або отримання кредитів. Розрізнено про ці справи всі чули. Але те, що цим займалося певне організоване злочинне угрупування, а отже, їм допомагав, якщо рефінансування відбувалося, то чиновники Нацбанку, Мінфіну, там інші. Якщо кошти українські виводилися на якісь рахунки за кордон, отже, в цьому фігурувала служба фінансових розслідувань, якимось чином митниця, яким чином ці кошти виходили за кордон, відмивалися. Вони виходили за якісь послуги чи якимось чином виведення капіталу з України незаконне, якщо воно було чи не було. Далі питання відмивання цих коштів шляхом купівлі цінних паперів в Україні. От всі ці ознаки злочину, чи мала на увазі, чи мала за мету прокуратура розслідувати? Велике питання. Тобто відкриття цієї інформації через канали Аль-Джазіри, через журналістські інші розслідування, вони, звичайно, вже ставлять правоохоронців перед фактом того, що це суспільний резонанс, суспільство про це знає, експерти це розуміють, і вони або будуть розслідувані ці факти, або ж буде інше пояснення. Ну, пояснення, наприклад, таке, що от ми не отримали кошти, кошти до бюджету сплачені, всі інші справи розслідуються. У нас, як завжди, вони розслідуються десятками років, будуть, не будуть винні. Ну, так би мовити, дещо схоже на угоду зі слідством чи певну амністію. До речі, у нас ця амністія, як правило, завжди відбувається. Рідко хто сидить за якісь подібні злочини, але все-таки з точки зору резонансу, з точки зору скандалу, тут багато питань, багато ознак і багато приводів опозиції і журналістам піднімати ці питання, задавати їх до влади. Тобто, чи щось змінилося, чи стиль роботи правоохоронної системи змінився, чи буде вона копати до кінця? Чи все-таки будуть якісь певні принципові підходи, ну, на зразок певної угоди зі слідством чи амністії? От сплатив
видатки, а далі всі схеми, які були, ну так само як там податкова амністія, далі це не піднімають. Чи все-таки організоване злочинне групування Януковича не буде підпадати під таку категорію, і все-таки їхні всі справи будуть доведені до кінця, а отже всі ці схеми будуть прикриті. Ну, не секрет того, що десятки років до того через різні лоро-рахунки, інші рахунки, через фіктивні контракти зовнішньоекономічні виводилися гроші з України, з них не сплачувалися податки, вони залягали на офшори і там не сплачувалися, лежали тихенько. Ну, по рівню інвестицій з Кіпра ми всі бачимо, що тут наші гроші раніше виведені повертаються сюди. Друге. Легалізація цих коштів. Чи є тут склад злочину, чи немає? Ну, це питання більше того, чи є Україна в європейському фінансовому законодавстві, чи немає. Європейські країни, більшість резиденцій європейських з офшорами взагалі не працюють. Це мувітон будь-якому банку, тим більше державному, працювати з коштами, які заходять, тим більше з офшорних резиденцій. Це вже багато питань, як правило, служби, починаючи від ФАТФ до фінмоніторингу, морозять, заморожують ці кошти і вимагають джерел їх походження. Наскільки я знаю, тільки зараз Нацбанк почав більш жорстко, можливо, на вимогу наших зовнішніх партнерів, західних, вимагати документи стосовно походження цих коштів. Але, знову ж таки, ну, треба змиритися з тим, що поки Україна не є повноцінним членом, як в законодавчому плані, так і в, скажімо так, в ментальному плані європейської фінансової системи, такі проблеми, як офшорні резиденції, робота з ними, відмивання коштів і протидія їм, робота з коштами, походження яких, ну, не зовсім таке чисте, то в Україні вона не ведеться належним чином. І весь світ, до речі, цим користується. І чи буде Україна призупиняти такий стиль роботи? Чи, можливо, там після вимоги МВФ і Всесвітнього банку спочатку створити антикорупційний суд і створити умови для боротьби з рейдерством, там, і щоб законодавство працювало? Наступна така сама вимога – це буде зупинити рішення Верховної Ради стосовно уникнення подвійного оподаткування і заборонити роботу з резиденціями офшорними, про які всі знають, острівними резиденціями. І таким чином буде зупинене, по-перше, виведення коштів на ці резиденції, тому що заведення їх назад буде неможливе без оподаткування. А по-друге, треба перекривати все-таки ті схеми, які зараз працюють по виведенню коштів. Вони у всьому світі працюють. Але у нас вони працюють, ну, в найгіршому вигляді. Це такі, скажімо, такі реляції стосовно цих схем загалом, але стосовно того, що суспільство ставить органам правопорядку і прокуратурі, зокрема, питання, чи дійсно вона працює так, як від неї вимагає суспільство, і оці переможні реляції, вони цілком відверті, і це дійсно робота на п'ятірку? Чи все-таки робота, повернення – це вже плюс? Чи тут так зрозуміти, чи журналісти і наше суспільство, вони якісь ідеальні питання піднімають, а нічого такого ідеалізованого немає? Давайте згадаємо, до речі, тут у нас всі ставлять в приклад там грузинські події, яким чином у них відбувалася спецконфіскація так звана, то там головне було що? Повернути кошти до бюджету і не витрачати подальші кошти на роботу правоохоронної системи для того, щоб копатися в нюансах злочину. Головне – це повернути кошти раз, і друге – закрити схеми два. Так от ми будемо і далі ідеалізувати ситуацію і вимагати покарати буквально всіх винних, всіх колишніх злочинах, там, які були здійснені десятки років тому. Чи ми перш за все повернемо гроші? Друге, направимо роботу, ініціативу роботи правоохоронної системи на те, щоб ці схеми перш за все не працювали,
А далі, чи вистачить нам після цього чисто фізично кількості правоохоронців, щоб дослідити по тим конфіскованим коштам, поверненим в бюджет, ще й всіх злочинців, які їм сприяли? Ну, це чисто вже технічні питання і питання, ну, напевно, якогось політичного чи суспільного договору. Чи суспільство задовольнить питання просто повернення коштів? Це добре. Зупинення схем ми не бачимо. Ну, експерти, спеціалісти, всі, хто працюють на фінансових наших ринках і на валютних, вони всі прекрасно знають, що схеми як працювали 10 років тому, ну, можливо, трошки ужалися, але вони працюють і досі. Що найцікавіше, навіть ті самі європейці, які в себе в країнах по цих схемах не працюють, бо це заборонено, в Україні вони залюбки ними користуються. А отже, стають в таке напівзаконне положення. І третє, уже якщо ці схеми будуть зупинені, можливо, суспільство українське і задовольниться ситуація. Коли більше ці схеми старі не працюють, і є певна, так би мовити, суспільна справедливість, що гроші повернені в бюджет. Чи все-таки цей нюанс буде використовуватись політиками для того, щоб надалі роздмухувати опозиційну риторику і все-таки вести до такої далі до такої утрірованої ситуації, коли все-таки всю нашу владу звинувачувати у всіх гріхах і вимагати, ну, як мінімум, там перевиборів, а як максимум імпічменту. І однозначно, звичайно, що всі ці справи будуть використовуватися в політичній боротьбі. Ще одну тему, до якої хотілося б сьогодні з вами звернутися. Власне, в Оболонському райсуді Києва продовжується судове засідання у справі щодо державної зради Віктора Януковича. Власне, сьогодні свідчив посол України в Польщі Андрій Дещиця. Звернення експрезидента Віктора Януковича до Володимира Путіна від 1 березня 2014 року із закликом ввести війська до України було спробою виправдати агресію Росії в Криму. Про це, власне, заявив посол України у Польщі Андрій Дещиця під час допиту на судовому засіданні у справі щодо держзради Януковича. Дещиця також вказав під час засідання Ради безпеки ООН 3 березня 2014 року, після того, коли російський представник Віталій Чуркін зачитав це звернення, ні в кого з учасників Радбезу не виникло сумнівів у тому, що Росія здійснила агресію проти України. Була спроба оправдати направлення військ в Крим. Можна було поширити, і це можна було якось сприйняти в Російській Федерації чи в тих країнах, які підтримували або були партнерами Російської Федерації, але більшість цивілізованого світу, і в тому числі і всі члени Ради безпеки ООН, крім Росії, визнавали, що це є акт агресії проти України. Власне, от сьогодні довкола цього безпосередньо і говорив чимало Андрій Дещиця. Загалом хотілося б запитати у вас, пане Юрію, яка перспектива у цієї справи? Тому що, ж знаєте, довго тягнеться, змінювали державні адвокати, приватні адвокати, державні. Тепер от заслуховують, допитують безпосередньо свідків сторони обвинувачення. Що далі? Ну, ця заочна процедура, вона тяжка, і якщо дивитися з точки зору процесуальних нюансів, то звісно, що у сторони обвинувачення буде багато приводів звертатися потім до європейських інституцій в зв'язку з порушенням загальноусталених європейських норм захисту прав людини в порядку судочинства. І це будуть спроби таким чином, скасовувати цей вирок або ж визнавати порушення прав людини в українському судочинстві. Але з іншого боку, наш гуманний кримінальний кодекс дає так само стороні звинувачення і адвокатам можливість затягувати процес, не з'являтися, зрозуміло, не давати свідчень. І цим в повній мірі, в принципі, поки що користуються
принаймні Янукович. Тобто є об'єктивні причини, але є і суб'єктивні. Зрозуміло, що Янукович під контролем там ФСБ в Росії, і він буде свідчити тільки тоді, тільки в тій ситуації, якщо це буде політично там чи ситуативно вигідно Кремлеві в ідеологічному чи в пропагандистському плані. Чи при цьому, звичайно, що в ході навіть цього процесу українці дізнаються багато нового, і як здійснювалася російська агресія, і як здійснювалася анексія, і як там всі інші нюанси. От в ході цього процесу, звичайно, що будуть з боку Кремля, якщо це буде така можливість, робити вкиди в Україну стосовно того, що буцімто був переворот, усунули незаконно Януковича і ще й при всьому не зробили всіх заходів для того, щоб захистити український Крим. Тобто ввести військовий стан там і почати збройно захищати нашу державу. Але з іншого боку, ми вже чуємо, і попередньо були витоки з Радбезу про те, що були численні попередження, що якби Україна діяла згідно із статутом загальновійськовим і згідно правилами, коли відбувається агресія, тобто оголосила би військовий стан і почала би воєнні дії, то задумка Путіна, вона була гібридна, тобто такий собі Майдан, але на виворіт на Сході і в Криму. Принаймні, отак відвертий і одразу тут в Києві Янукович не стріляв і не давав принаймні таких публічних наказів робити постріли. Але нову українську владу підштовхували до того, щоб дати відкритий наказ на постріли по фактично своїм громадянам, але в Криму. Це був би серйозний привід для Путіна, по-перше, згідно документів, які Янукович на нього писав, вести війська для України, отримати кілька фронтів поряд із Кримським, ще й Східний. Навряд чи би, якби почалося заворушення в Криму, Путін би відмовився від дестабілізації на Донбасі, а швидше за все пішов би ще й з півночі. Ну, тобто, ці питання, які суспільство собі ставить, і про них будемо договорити, але чи буде вирок? От це питання риторичне. А от якраз які питання ставлять зараз, ми можемо почути. Власне, у полі вікні наші глядачі можуть бачити судове засідання. Власне, зараз дає покази директор департаменту протидії загрозам з боку Російської Федерації Андрій Плахотнюк. Давайте послухаємо. 5 грудня 2013 року. Щось відомо? Запитання немає щодо характеристики обвинуваченого. Чи розпочалась робота за захист. Ви вважаєте, що ця угода була укладена на користь України? Так. Ваша Будь честь, ласка. чому я питаю? Я скажу простою мовою. Почитавши звинувачення, яке написано в застінках Генеральної прокуратури, стає зрозумілим, що Віктор Янукович в один момент, це за логікою прокуратури, в один момент, це от не в числах лютого саме 2014 року, вирішив довічно проживати в Україні, у країні Російська Федерація, і в зв'язку з цим склав лист. Логіка така, і відповідний навіть є з цього приводу абзац, що з метою довічного проживання на території Російської Федерації. Тому ми з'ясовуємо, чому ж укладав угоду в інтересах України. Як угоди На думку прокурора бажав Зрозуміло, жити в присядьте, Росії. захист, присядьте. Ваша честь, я прошу вибачення, певно, я не назвав дату. Я працівником посольства організовував візит тодішнього президента у 2010 році. І після того візиту я був відкликаний відповідно до плану ротації і повернувся на роботу в МЗС. Тобто по цій угоді це питання виключно двостороннього співробітництва, а оскільки я майже 4 роки після повернення не займався співробітництвом, тобто я прокоментувати нічого не можу, тому що
І, відверто кажучи, навіть угоди економічного мовування, я працював радником з політичних питань, ну, певною мірою виходили за межі моєї компетенції. Питання. Попередні свідки з дипломатів повідомляли, що у лютому-березні 2014 року МЗС України мала проблеми з комунікацією зі своїми колегами з міністерства, з аналогічного міністерства Російської Федерації через те, що Росія не визнавала події по зміні влади легітимними. Скажіть, будь ласка, вам про ці події відомо? Чи мало Міністерство зовнішніх справ України проблеми комунікації з колегами з Росії? Відповім таким чином. На рівні спілкування з колегами в Міністерстві закордонних справ, звичайно, в нашому колі циркулювала така інформація про відмову на тому етапі спілкуватися по лінії Міністерства закордонних справ. То я про таке чув. Тобто проблема з комунікацією, проблема з проведенням телефонних дзвінків, вона певний час вона існувала. Тобто я скажу вам таким чином. Питання щодо засідання Ради безпеки ООН і промови Чуркіна. На вашу думку, як дипломата, чи мала ця промова і ця інформація характер такої, що спростовувала позицію МЗС України, надану Раді безпеки? Віталій Чуркін, як дипломат, він висловлював позицію і виконував виключно інструкції, які він отримав від керівництва Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Дякую. Чи відомо вам, чому був відсторонений, звільнений з займаної посади міністр зовнішніх справ України Кажан? Маленьке уточнення закордонних справ. Закордонних. Вибачте, прошу зняти дане запитання, яке не відноситься до Ну, як не- саме Чергове пропоную пояснити. Я поясню, чому, якщо прокурор не розуміє, що був міністр, який мав зв'язки дипломатичні, який визнавався Російською Федерацією. З якогось моменту він був відсторонений. З цього моменту де-факто виникли складнощі між комунікацією. Тому і виникає питання, хто ініціював звільнення Кожари з займаної посади, і чи відомо вам про обставини, чому саме з цієї посади звільнили, що призвело в тому числі до виникнення і призвело в тому числі до негативних наслідків і неможливості дипломатичним шляхом врегулювати ситуацію в Криму. Навряд чи це до цього призвело захист, тому переформулюйте своє запитання. Чи взагалі відомі ці обставини свідку? Так, чи відомі вам обставини звільнення Кожари з займаної посади? Наскільки я розумію, відповідні постанови плані Верховної Ради відповідно до положень Конституції України. Але я хотів би зробити уточнення, я вже про це казав, що складнощі не з нашої вини виникли у спілкуванні. Це я казав, може недостатньо рельєфно, але ми вже наприкінці лютого, відповідно до положень двосторонніх договорів, пропонували Російській Федерації консультації. Ми пропонували провести такі консультації, на що фактично отримали відмову. Тобто казати про те, що складнощі, складнощі, з моєї точки зору, відбувалися саме з цієї причини. Ми пропонували відповідно. Скажіть, будь ласка, всім відомо, що згідно 106 статті Конституції особою, що представляє країну перед світовим співтовариством, є президент. Чому пропонували саме ви, а не президент провести консультації? Знаєте, я по-перше, якщо вдалося ознайомитися, я не є спеціалістом з конституційного права, так би мовити, да? Тобто я теж, як і Конституцію України, і бачив, зокрема, дуже уважно, що стосується, так би мовити, і зовнішньополітичних аспектів, і те, що ви кажете, стаття 106. Тому
106, яка визначає вичерпний перелік повноважень глави держави. Тобто чому? Я не можу. Чому не ініціювали? Зрозуміло, дякую. Дякую. Ну, останнє питання до вас, як до начальника відділу політичного. Колишнього. Да, Колишнього колишнього. начальника. Да, колишнього. От, скажіть, будь ласка, як дипломат, як особа, яка очолювала цей відділ, чому під час керівництва країною президентом Віктором Януковичем була територіальна цілісність, не було війни, не було такої кількості негативних для країни фактів. А після того, як була прийнята постанова, факти стали в наявності. Україна втратила територіальну цілісність, почалась війна в країні. Чи можете ви сказати, чому саме такі події? Чи бажає захисник переформулювати своє запитання? Питання просте, воно турбує не тільки мене, воно турбує дуже багатьох людей, яких я зустрічаю. І люди питають, чому, коли керував Янукович, не було війни і Крим був в складі України, і все було гаразд в країні. А коли влада змінилась і ситуація. Чи можете ви надати оцінку з політичної сторони, як представник відповідного? Шановний захисник, про цих людей, яких ви постійно зустрічаєте, які задають вам ці питання, ви вже говорили. Мене це Будь ласка, питання також цікавить. наступного разу пошліться, хто саме, прізвище, ім'я, по батькові. Це по-перше. А по-друге, в нас кримінальна справа, а не політична справа. І тому політичні питання будете задавати тим людям, з якими ви зустрічаєтесь, про яких ви щойно нам говорили. Ще є питання до цього свідка? Немає, якщо немає відповіді на це питання, більш немає. Свідок, ми вам дякуємо, що ви прийшли. Всього найкращого. Дякую, ваша честь. Дякую. Дякую. Отже, ми повертаємося до розмови у студії. Зараз могли почути допит, який вів адвокат Януковича Віталій Сердюк, перепрошую, власне, а відповідав на його питання директор департаменту протидії загрозам з боку Російської Федерації МЗС Андрій Плахотнюк. Так от, повертаючись, знаєте, все ж таки до слів пана Дещиці, що Янукович написав цього листа із проханням ввести війська для того, щоб виправдати агресію у Криму. І про це 1 березня він зазначив, що було відомо на Радбезі ООН з листа Аксьонова, 3 березня з листа Януковича. То чи можна було тоді протидіяти, якщо фактично агресія, вона була для усіх зрозуміла, для міжнародної спільноти, що агресія була зчинена у Криму і що вона продовжується? Тут як подивитися? З одного боку, можливо, вона була не виправдати, а легалізувати використання військ за межами Російської Федерації. Тому що, якщо зміниться, уявімо, в Росії колись режим, і зададуть питання, а хто ж відповідатиме за ті злодіяння, які були скоєні в зв'язку з анексією, потім агресією щодо України на Донбасі, хто віддавав накази і в спосіб чиїх виконання, чиїх наказів творилися злочини. І я не сумніваюся, що будуть колись виставлені питання щодо контрибуції, тобто виплати всіх втрат Україні в зв'язку з анексією Криму і так далі. То Путін без проблем мав би підставу в якомусь судовому процесі показати звернення президента, чи чинного, чи нечинного держави, в якому в зв'язку з цим ми згадуємо, що було рішення і Держдуми, і Ради Федерації, були використані війська. А що далі там було? Тобто це може бути не тільки виправданням, але й підставою, до речі, формальною. Хоча всі ж розуміємо в зв'язку з тими медальками, які ми назвав Лавров технічними, але те, що цей сценарій готувався давним-давно, що були розроблені багато планів,
коли було вирішено робити, напевне, заздалегідь за багато років до того, але план коригувався, яким чином здійснювалися впливи на Україну, на українських чиновників, хто керував СБУ, Міноборони, хто як розвалював, хто підписував Харківські угоди і дозволив збільшити контингент до 20 тисяч, а потім, скажімо так, хто дозволив підписати договір про дружбу і співробітництво і підписати, що спочатку ми не маємо права проводити будь-яку розвідувальну чи контррозвідувальну роботу стосовно росіян, а вони успішно порушували цю роботу, ФСБ працювали і в Криму, і зрештою Харківські угоди дозволили працівникам ФСБ знаходитись в Криму офіційно. Тобто, зрозуміло, що росіяни це готували, і те, що робив Янукович, уже втікаючи з України, це те, що від нього вимагав Кремль для того, щоб легалізувати цю ситуацію. Але те, як підводить захисник Януковича в процесі, задаючи політичні питання, от бачите, був Янукович, було все гарно, а зараз от бачите, все погано, хто винен. Ну, при тому, що питання наше попереднє, яке ми обговорювали, воно вже показує, як же ж негарно було при Януковичу, коли десятки мільярдів, ну, принаймні гривень, а дехто каже й доларів, виводилися, вкрадалися з злочинним угрупуванням, яким зрештою керував Янукович. Інша справа, що в нинішній політичній ситуації піднімається питання, а чи змінилося щось в Україні з того часу, крім того, що ми маємо війну і так далі, і суспільство би очікувало якусь ідеальну владу в Україні. А журналісти задають питання, чому чиновники ICU, яке повністю працювало в тому правовому полі і в тій ситуації, яка була на час Януковича, і було, якщо, скажімо, не співучасником, то виконавцем тих злочинів, які вміняє прокуратура, то чому, зрештою, тих самих фігурантів ми потім побачили на ключових державних посадах? Чи змінилась від цього якість української влади? Оце вже політичні питання. Ну і переходячи від нинішнього часу до російської агресії, зрозуміло, що цей процес всі будуть пробувати використати на свою сторону. Захист Януковича, Янукович, Кремль будуть всіляко політично підштовхувати висновки в Україні, що було гарно, незрозуміло з якихось віртуальних ідеалістичних причин відбувся, як вони це називають, переворот, цю владу не визнала Росія, і все, як Лавров казав, це і стало причиною порушення Будапештського меморандуму Росією, чи не порушення Росією Будапештського меморандуму. А в Україні, звичайно, суспільство хоче отримати об'єктивну відповідь і дізнатися правду. А українська влада, від якої вимагають цієї правди, буде, звичайно, в обличчі військової прокуратури доводити вину у всьому цьому Януковича, його злочинного угрупування, зрештою. В цьому змагальному процесі хто переможе, я чомусь відчуваю, що все-таки буде вирок на користь вимог прокуратури. Але в історичному плані і в плані потім апеляції стосовно процедур в нинішньому суді до європейських правозахисних інстанцій, от тут головне не нарватися, як то кажуть, на елементарні якісь процесуальні нюанси прийнятого закону про заочне розслідування, які можуть гіпотетично поставити під сумнів вирок українського суду. Звичайно, його ще немає, про нього не можна говорити, але навіть всі чекають, що будуть апеляції, при тому, що будь-які рішення подальші європейських судів, вони не скасовують вирок, який може бути, але вони додають, звичайно, в цю бочку меду дьогтю.
Ще одне важливе питання, яке хотілося підняти, це, власне, законопроект щодо деокупації. Цілком очікувано, що сьогодні депутати не встигли пройти усі правки до цього законопроекту. Працювали до 2-ї години дня, тож завтра продовжать розгляд поправок до документу. Ну і вже завтра, як зазначив спікер Андрій Парубій, чекають безпосередньо на голосування щодо цього питання. Ну а які дискусії точилися сьогодні під куполом, давайте послухаємо. У кого виникла ідея написати в цьому законі, який визнає російську агресію, а давайте дозволимо генералам визначати, які товари можна переміщати через лінію фронту? Я не буду говорити про корупцію серед генералів, ви про це краще за мене знаєте. Що буде відчувати солдат, коли він буде бачити, що за його спиною йдуть вантажівки, йдуть потяги, і хтось добре заробляє? Нема торгівлі в цьому проєкті. Іменника торгівлі нема. Дієслова торгувати немає. Про що ви говорите, колеги? Тим більше нема в контексті переміщення товарів, які контролювали в Збройні Сили України. Той самий порядок, який діє сьогодні, Кабінет Міністрів виконує єдину та вирішальну роль з приводу порядку переміщення товарів. Ну, от, пане Юрію, якось так склалося, що цей законопроект від самого початку був дуже суперечливим. І, власне, другий день вже тривають обговорення у сесійній залі цих поправок. А, власне, позицію по ньому хотілося почути, ну і безпосередньо щодо голосування, яким буде. Тому що саме ось цей довгий процес із таким дуже проблемним першим читанням, коли димова шашка з'явилася у парламенті, потім із поправками, які розглядалися і вносилися на комітеті, говорять в експертному середовищі, що все одно, попри те, що цей законопроект є дуже важливим, є спекуляції, є навіть певні торги. Ну, зрозуміло, що є більшість, і в більшості є різні настрої. Хтось хоче на цьому зробити піар, хтось хоче все-таки ті обіцянки про завершення війни якимось чином здійснити, втілити в життя. А отже, так би мовити, є там умовна партія війни, яка піариться на певних речах, є умовна партія миру. Все дуже умовно, яка прийшла до влади на обіцянках миру, і подальше провокування такої агресивної риторики, воно навряд чи буде на користь якомусь там уявному чи міфічному, але все-таки прописаному, і на який орієнтується значна частина світових політиків, там і Мінському процесу, і введенню миротворців, і звільненню заручників, що найголовніше. Тобто, чи допоможе оця прописана в законі констатація зрозумілих нам усіх фактів от вирішенню якихось конкретних, а не політичних завдань. Це непроста дилема перед владою. Зрозуміло, що на самому процесі прийняття, починаючи від тих маневрів шашкою, закінчуючи риторикою там від кожної фракції, ну, ми бачимо тут політику. І аналізувати наразі, коли закон іще не голосувався, не прийнятий, і ми не бачимо кінцевого тексту, тут навряд чи треба, тому що спочатку Самопоміч каже, що вони підтримують, потім Сироїд каже, що це жахливий закон, де не констатується ні війна, ні там оці всі інші речі, про які казав Соболєв. Чи буде зрештою 226? А з іншого боку, ОП-блок, який відмовляється голосувати, отже, він в ньому бачить надзвичайно агресивний, такий от недружній стосовно Росії, з якою можна помиритися акт. У свою чергу БПП на Народному фронті кажуть, що ОП-блок відмовляється голосувати, тому що їхні поправки відхиляються. Там поправки всіх відхиляються. По великому рахунку, це мав би бути якийсь консенсусний документ, опрацьований в комітеті, там, де не кожна фракція подає від себе по сотні чи по кілька сотень поправок, а де є погоджена позиція, де пройде цей документ. Ну, звісно, що якщо наразі ми ж не знаємо зараз такого контексту зовнішньополітичних переговорів наших партнерів і в нормандському форматі, і по лінії там Росія-Америка. Яка ситуація? Чи є на часі зараз
прийняття закону в якійсь такій об'єктивній а отже агресивній стосовно Росії формулюванні. Чи не зупиниться всі процеси, чи не буде це порушенням якихось домовленостей, які, можливо, можуть привести хоча б до припинення кровопролиття, хоча б до введення миротворців. От тут важко сказати. Зрозуміло, що навряд чи виграє українська влада загалом від того, коли відбудеться якась незрозуміла каша, коли, знаєте, ніколи український корабель не любив серйозних розворотів. От якщо багато було розмов про євроінтеграцію, а потім її змінили на діаметрально протилежну, суспільство не розуміє вибух. Якщо всі вже звикли до цього статусу-кво антитерористичної операції, якщо дуже багато говориться про те, що прийшов час визнати агресію і якимось чином уже далі йти в наступ в судовому процесі, в іншому, то наразі відіграти все це в статус-кво, при тому, що той самий винник аж до розриву дипломатичних відносин закликав, то це так само буде незрозуміло сприйнято нашими українцями. Пане Юрію, я вам дякую за візит, дякую вам за розмову. Юрій Лісничий, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТR продовжить Заман. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки хороших новин. Залишайтеся із АТR.